Майже 9 тисяч українців напередодні отримали першу дозу протиковідної ін'єкції, а загальна кількість вакцинованих – 38 тисяч. Нарешті процес імунізації активізувався, причому в усіх регіонах. Найбільше українців щепилося в Донецькій області, а от пасе задніх – Чернігівщина. Тож, як відбувається імунізація в Україні і як можна отримати ін'єкцію з залишками сироватки, розповість Анна Філь. Столична ковідна лікарня – розпал робочого дня. Мобільна бригада робить щеплення всім охочим медикам. Перед процедурою перевіряють тиск і температуру. Ми обов'язково розпитуємо анамнез, чи була алергічна реакція на щеплення, чи взагалі були щеплення, які є хронічні хвороби. У цій лікарні на антиковідний укол зголосилися 50 медиків із 2,5 сотень. Здебільшого люди відмовляються, бо вже перехворіли. Медзаклад ще з осені приймає лише ковідних хворих, тож ризик заразитися в персоналу високий. Якщо з ковідними хворими, то вакцинація точно не боюся. Сам укол – процедура швидка. Більше часу займає реєстрація в електронній системі. Вона потрібна для того, щоб пацієнт за місяць міг отримати другу дозу тієї ж вакцини. Ми реєструємо прізвище, ім'я, дату народження, і в кого є декларації, воно тоді підтягує, і вносимо повністю всю вакцинацію. Коли вже буде друге щеплення, тоді сімейного лікаря можуть роздрукувати пацієнти своє щеплення. За день мобільна бригада робить у середньому сотню ін'єкцій. Кількість уколів має бути кратною 10, адже в кожному флаконі сироватки 10 доз. Якщо його відкрили, за 6 годин треба зробити щеплення 10 людям. Утім, часто рівно стільки охочих не знаходять. Буває, що щось не виходить у людей. Люди ж всі живі. Буває, у людей температура з'являється. Вчора вони були згодні, сьогодні у них з'явилась температура. Тоді з'являються так звані вакцинні залишки. Їх МОЗ дозволило колоти громадським діячам. Під цю категорію підпадають учасники бойових дій на Донбасі, народні депутати, міністри, керівники міст і областей. А ще відомі письменники, журналісти, спортсмени, священники, музиканти, співаки й інші культурні діячі. Записатися на щеплення можуть через регіональний департамент охорони здоров'я. Так, до речі, зробила і наша знімальна група. І ми дочекалися на дзвінок мобільної бригади, яка мала невикористані дози. Що з цього вийшло і взагалі усі подробиці щеплення для знаменитостей розкажемо вже цієї неділі в подробицях тижня. Анна Філь, Сергій Мясоєдов, подробиці, телеканал Інтер.